Ліна Костенко. Ісус Христос розп'ятий був не раз. Там, на Голгофі, це було уперше. Умер от смерті, може, від образ. І за життям не пожалів, умерши. А потім розп'яли на полотні, у мармурі, у гіпсі і в граніті, а потім розп'яли його в мені і розп'яли на цілім білім світі. І тіло з'їли, кров'ю запили. Ще рік, чи 2, чи 10, чи до віку. І продавали образ з-під поли, і не дають умерти чоловіку. Куди піду? Куди тепер піду? Де на землі земля обітована? Казарми в Гетсиманському саду. І всі народи, як розкрита рана.